Ужгородській Масариковій школі присвятили марку. Урочисто погасили її безпосередньо перед закладом за участі керівників міста та області і представників чеської делегації, яка перебуває на Закарпатті з робочим візитом. Оп, і для історії. Марка приурочена ювілейній Масариковій школі. Ініціював її створення одноіменний клуб в Ужгороді, а втілила у життя Укрпошта. До слова, марка має історичне значення, адже дотична до відновлення чеського сліду у місті. Видаємо таку марку, вельми цікаву. Петер Кропачек був такий чеський проєктант, архітектор. Він спланував, спроєктував цю будівлю, яка зараз у нас носить номер 3, є третім номером у місті Ужгороді. Дуже цікавий архітектор і дуже цікава будівля. І таким чином ми повернули ім'я цього архітектора на Закарпаття і спроектували таким чином і цю будівлю, яка сьогодні носить назву «Ювілейна школа Масаріка 1932». Чеська делегація з краю Височина прибула традиційно не з пустими руками. Привезли підручники для вивчення чеської мови. Адже Масарикова школа, крім поглибленого вивчення англійської, з 2012 року спеціалізується на вивченні другої іноземної мови, саме чеської. Приїхали до нас перед початком навчального року з подарунками. Нашими підручниками вони привезли 2 ноутбука для того, щоб ми могли краще навчати дітей. Тобто знов поповнили нашу матеріальну базу. Ну а ми, в свою чергу, ми розповсюджуємо знання по історії нашого краю, щоб діти наші знали чеський період, який був у нас в історії, щоб вони знали про те, що ми живемо, ми вчимося у мікрорайоні Галагов, щоб діти наші знали чеську мову. Річ у Масариковій школі вперше навчатиметься рекордна кількість учнів – майже 8 сотень. Популярність закладу визначена, зокрема, і вивченням іноземних мов. Важливо, робота далі рухається. Ви знаєте, що є школи, які навчають чеську мову, як іноземну. Сьогодні вони отримали підручники, вчора в Сваляві, і столи для пінг-понгу. Сьогодні це зробиться в Ужгороді. МД Чехія надалі Височина підтримує вивчення чеської мови, як іноземної. Це великі можливості для наших діточок закарпатських. Мова для нас не складна, мова для нас розуміла, і тому я дуже радий, що чеська мова розвивається в Закарпатті, і це насправді для нас теж дуже важливо. Гості з краю Височина також передали подарунки від чеських діток їхнім ровесникам в Ужгороді.